Здоров'я, шановні колеги, незважаючи на всі негаразди, підприємці житлово-комунального господарства області вчасно підготовили до роботи осінньо-зимовий період. В повних планових обсягах були проведені ремонтні налагоджувальні роботи і було з 21 жовтня були розпочаті роботи по наданню теплоносія на об'єкти соціальної сфери, житловий фонд, відповідно до тих розпоряджень, які приймали органи місцевого самоврядування. На території Полтавської області, як ви пам'ятаєте, одна з найперших страждала від масових ракетних обстрілів. Протягом 4 місяців ми були вимушені застосовувати різні види обмеження електричної енергії. Так, аварійні відключення у нас розпочалися з 11 жовтня по 15 січня 2023 року, а графіки погодинних ми почали застосовувати з 2 листопада по 11 лютого. І тож ви пам'ятаєте, що ліміти, які виділяла Укренерго, нам складало порядка 50%. Ну, всі ці негаразди ми прибороли, навіть зважаючи, що під графіки погодинних попало на 66 об'єктів теплопостачання, ми змогли зробити перепідключення і 55 об'єктів змогли забезпечити альтернативними видами електричної енергії. Значить, за минулий і опалювальний сезон в цьому році було придбано 134 генератори. Це потужні генератори, 38 від міжнародних, місцевих 27, обласний 33 і за кошти підприємств 36. Цього із обласного бюджету було виділено порядка 140 мільйонів. На ліквідацію аварійних ситуацій у нас було 187 бригад, які виконували роботи як в житловому фонді, на об'єктах теплопостачання та водо- та каналізація. Ліквідації наслідків негоди на дорогах було залучено до 430 осіб, 66 одиниць комунальної техніки, 30 було залучено додаткової, було витрачено тільки 3,5 тисячі тонн посипкового матеріалу, 26 тонн палива. Порівняння з попереднім роком це майже 4 рази менше. Зрозуміло, що зима була достатньо теплою. Аналізуючи звернення громадян, ми побачили, що зрозумілих обставин майже вдвічі звернення громадян було більше, але майже всі аварії ліквідовували швидко в межах нормативів від 3 до 8 годин. Ну, ті аварійні великі, ви розумієте, обраховували окремо. Занепокоєння залишається стан зовнішніх мереж, як водопровідних, каналізаційних, так і теплових. Ви бачите, що згодом мережі стають гірше, і це все впливає на економію, впливає на втрати, які ми отримуємо. Тому ми звертаємо увагу підприємств, що на ці заходи потрібно більш уважно приділити і визначитися по роботам для усунення по мережам.